Вітаю всіх. Сьогодні дві визначні події у моїй сім'ї. Сьогодні день народження у моєї мами і сьогодні день народження у мого племінника. Вони народились в один і той же самий день, але в різних роках. Можна сказати, що різниця в півстоліття. Ну, свою маму я вже привітав з днем народження, а зараз хочу привітати свого племінника Олександра Олександровича Добовищенка, який цього року пішов в школу. Ну і тому я хочу йому побажати всього самого найкращого, здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів у навчанні, щоб йому завжди у всьому щастило, щоб над його головою завжди було мирне небо. Ну і зараз хочу заспівати отаку коротеньку пісеньку, яку я присвятив йому. Ну що ж, племінник, день народження у тебе, і ти сьогодні подорослішав на рік. Тому прийми вітання оці щирі, вони звучать сьогодні від усіх. Щоб був завжди здоровим та щасливим, радій життю у вірі юних літ. І будь ти нам розумним та кмітливим, нехай тобі дорогу встелить цвіт. Щоб рідні всі завжди тебе любили, щоб друзів мав в своєму ти житті, щоб успіхам твоїм вони раділи та вірними були завжди тобі. Щоб вчився ти у школі дуже добре та завдання робив домашні сам, щоб серце мав відважне та хоробре і щоб завжди приносив радість нам. І ти прийми оці вітання щирі, вони ідуть із глибини душі. Щоб жив завжди в достатку та у мирі, і щоб тобі щастило у житті. Щоб жив завжди в достатку та у мирі, і щоб тобі щастило у житті. Ось така пісня. Вітаю тебе, Сашко, з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого. Щоб ти був здоровим, міцним, розумним, гарним, кмітливим. Щастя і здоров'я тобі!